До 2026 року кожен український військовослужбовець повинен вільно розмовляти англійською мовою, повідомив наш Генштаб. Міністерство оборони України спільно з Генеральним штабом внесло низку коректив в дорожню карту з удосконаленням мовної підготовки у ЗСУ для підвищення рівня володіння іноземними мовами особовим складом. Заступник начальника Генштабу ЗСУ генерал-майор Володимир Коваль зазначив, що одним із основних пріоритетів у рамках програми є перехід на викладання у військових вишах англійською мовою. У червні цього року президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт про застосування англійської мови, який регулює використання англійської як міжнародної мови в Україні. На мою думку, серед усього горя та страждань, які принесла ця війна, є і позитив. Україна швидше вступить в НАТО і Євросоюз. А це точно відкриває нові перспективи і можливості після перемоги українцям, а найбільше нам, молоді. І водночас ставить нові вимоги – вільне володіння іноземними мовами. Англійська – обов'язково. Тож не втрачаємо часу, друзі. Нумо до роботи. Вивчаємо англійську.